Ужгородському національному університету 74. Найбільший вищий навчальний заклад Закарпаття заснували 21 жовтня 1945 року. Зараз це 2800 співробітників, з них 1700 викладачів та 15 тисяч студентів. Друга домівка, там, де я отримую свої знання, здобуваю вищу освіту і сподіваюся, в майбутньому буду хорошим спеціалістом в своїй галузі. Сподіваюся, далі буде процвітати і згодом буде не лише в топ-10 університетів, а в топ-3, буде першим в Україні і буде все класно. Щоб все було так, як є, і тільки улучшалося. Все на благо студентів, на благо працюючих там людей. Тобто, замечательне місце, замечательно прийняли, а всіх думають. Тобто, дуже багато людей, це дійсно такий центр Закарпаття, в якому можуть вчитися люди. Це з мого життя, тому що я і поступала тут в вуз, я і закінчила його, і зараз працюю. Він для мене такий рідний. Щоб вуз процвітав, побільше міжнародних співпраць, і всього найкращого. Потужні наукові школи, співпраця з багатьма провідними університетами світу, одна з найбільших бібліотек в країні. Чимало досягнень має заклад за 74 роки. Що потрапили в дуже важливий рейтинг, US-рейтинг європейський, який включає тільки найкращі університети. Ми попали в регіональний рейтинг «Східна Європа і Азія». Ми серед 350 найкращих університетів. Маємо 211-ту зразу позицію. Хочу сказати, що для цього рейтингу потрібно було надавати інформацію впродовж 3 років. Таким чином, в цьому рейтингу є 20 українських університетів, ми серед них 11. За сприяння реалізації спільних проєктів, розвиток співробітництва та розбудову українсько-чеських відносин у сфері освіти і науки, професору Карлового університету Владіміру Матоліну вручили відзнаку «Почесний доктор УЖНУ». А також вітальні слова почесних гостей, нагородження найкращих співробітників і викладачів вишу та оплески.